Скажи, як тобі сьогоднішній захід в школі номер 3? Взагалі класно, понравилось. Треба творити добро всім людям. І не важливо, які вони, чи погані, чи хороші. Дякую. Ти от вже добро зробив, от чайок мені приніс, так? Да? Так. Да. Ти бачив, що в мене горло болить, бо я вже наспівався. А тобі як захід? Теж дуже круто. Бо я навчився, потрібно творити добро і не курити, не вживати алкоголю, не вживати нецензурні слова. Взагалі все було круто. Будеш старатись, так? Да? Давай 5. Твори добро.